Сьогодні будемо говорити про премії, про музичні премії, які з одного боку нібито спрямовані на те, щоб поширювати знання про український шоу-бізнес, розширювати українську музичну сцену, давати можливість новим іменам бути почутими, а насправді все це знищення джедаїв і абсолютне винищення, абсолютне заміщення їх такими поганими копіями ситхів, які заводять нас у певний глухий кут, в якому ми бачимо 5-6 імен і більше цих, крім цих імен, нічого не бачимо. Ну і там дуже багато іншої побічки теж є. Тож, будемо говорити про перехід на темний бік українських музичних премій, які нібито створені для того, щоб підтримувати український шоу-бізнес, естраду і взагалі музикантів різного плану, а насправді просто допомагають перейти гравцям ринку на темний бік. Отак от я сьогодні закрутила, отак от. Зараз будемо занурюватися в мої архіви, але перш ніж ми перейдемо до архівів, я хочу вам сказати, хто ж мене, ви будете здивовані, надихнув на сьогоднішній ефір. А мене надихнула туча. Власне, як сказав Харві Майсон, молодший директор Академії звукозапису, Гремі дозволяє артистам досягнути більшої видимості. Тепер наступне питання. Для чого існують музичні премії в Україні? Я знаю. Бо вони теж хочуть. Бо вони просто хочуть теж. Ну, от там є, ми теж щось таке хочемо. Ну, ми хочемо цей гламур, оце от шитки, червоні доріжки, шампейн, лайфстайл, на лімузині приїхати. Ну, просто, ну, хочеться ж нам. Ну, от вся причина. Ну, справді, ладно, давайте глибше зануримося і на прикладі першої музичної національної премії «Юна». Почесна гостя премії «Юна» – Камалія. Добрий вечір! Добрий вечір, мої бейби, добрий вечір, мої бубки, ранок, день, що у вас там? Мене звати Марія Тучка, Ака Туча, і це мій влог. І зараз я вам покажу, як знайти цей влог, тому що для мене це було випадкове відкриття, і мені сподобалося, я послухала на одному диханні і зрозуміла, що, ну, нехай Марія Тучка далі продовжує, я буду слідкувати за її контентом. Ось в неї відео, яке називається «Що не так з Укрмуспреміями Юна і Зашквар Дакука». То що ж насправді було не так, і чому треба подивитися це відео? А тому, що Марія розкриває тему. 44 члени журі. Серед них там блогери, радіоведучі, засновники радіо, засновники квиткових операторів. Коротше, купа людей, яких я майже нікого не знаю. От тупо взяли і сралися. Так. І ви знаєте, я можу сказати, що тут я зрозуміла, що я, по-перше, пропустила взагалі цю музичну премію цього року. Ну, якось взагалі не слідкувала, хоча я завжди слідкую за Юною. І ви зрозумієте, чому. Сьогодні ми будемо порпатися в архівах і знаходити причини, чому я за ними слідкую, і що я повторю з року в рік, а вони ніяк не виправляються. Але зараз не про це. Передаю слово Марії, і вона зараз нам всім пояснить, а що ж було не так з цьогорічною премією, яку вручали ото місяць тому. Премія «Юна», яка позиціонує себе, наголошую, як номер один в Україні, видає номінацію «Інший формат» проросійській співачці Дакуці з українським паспортом, але яка на протязі всієї своєї кар'єри орієнтувалася на російський ринок, співала російською, хоча сама подружка Чернівців, наголошуємо. Тобто не зі Сходу, як всі дуже люблять говорити, що от на Заході це такі святі. Ні, не святі. Але тим не менше повернулася в Україну. Ну, якби кар'єра не сталася в Москві, раптом заспівала соловіною. От навіть цього року в неї мали бути гастролі в Москві. Ну, тобто кандидатка якби така собі. Окей, зараз дуже часто, знаєте, фігурує такий наратив. Типу 24 число це обнулило, так? Зараз всі можуть вже нарешті обрати кращу сторону. Це такий вибір без вибору, якби, як я 100 разів говорила. Тобто даємо такий кредит довіри. Але Дакука вирішила не розслаблятися на шляху пізнання малороса в собі. І вона вчинила найтупішу і найогиднішу річ, яку можна було зробити. Вона прийняла участь в спецпроєкті Шарія. Люди добрі, Шарій заборонений на території України.
Але Декука і тут вирішила не зупинятися. Вона написала такий політичний пост від аполітичної співачки, нагадаю, так? І вона критикує владу, запитує такі риторичні питання, за що ми боремося в демократичній країні? За відсутність опозиції? За переслідування дисидентів? Яких дисидентів? Яких дисидентів, блядь? Шарія? Медведчука, може, чи Киви? Я бачу, що тут в чаті, я сама в шоці, ти пишеш, що ти в шоці. Я теж в шоці, що ти в чаті. Одним словом, далі ідіть на оцю от сторіночку, дивіться це відео, дивіться інші відео. Будемо сьогодні розбирати премії, тому що саме Марія мене надихнула на те, щоб розібрати премії. І що ж про Декуку? З Декукою ще нічого не ясно. Я десь годину тому зайшла на сторінку Юни у Фейсбуці, щоб подивитися, чи скасували вони цю премію, чи не скасували. Але вони з'ясовують ще, очевидно, там якась тиша, нічого не відбувається. Я така зайшла, думаю, подивлюся, чи виступала взагалі Декука десь за кордоном. Ну, зайшла. Перше, що я знайшла, звіт про те, що у нього були приємні емоції в Пітері, на очереді Москва в 2020 році. Ну, а далі там всі ці інші штуки я не досліджувала. Ідіть і дивіться все на каналі Тучі. А я хочу сказати, що, ну, це такий непоганий старт для того, щоб показати, що люди, які мають стосунок до Юни, взагалі втратили зв'язок з реальністю і вирішили нам викотити чергову номінацію, в якій не тільки Декука викликає запитання. Інший формат. Декука. Курган та Аград. Інший формат. Ні, я розумію, що геть інший формат. Але, ну, чесно кажучи, для того, щоб ставити в музичну премію в номінації Green Grey, треба бути абсолютно відбитим і теж знаходитися поза контекстом для того, щоб далі просувати, ну, наприклад, тих же Green Grey. Не кажучи вже про історію з Декукою, яка має дуже багато сумнівів. Після цієї премії, після того, як, власне, стала ця історія більш скандальною, декілька членів журі і взагалі тих, хто спостерігав за премію Юна, написала пост, ви можете знайти, ви можете почитати враження, чому люди не хочуть мати стосунок до цієї премії, чому вони засуджують цю премію, але ми будемо говорити про дещо інше. Ми будемо говорити про мій безперестанний біль, який я відчуваю ото з самого першого ефіру, який я розробила у форматі «Рагулів». А я не побоюся цього слова, це сталося у 2017 році, і тоді я сиділа на кухні у себе вдома і робила на дуже погану камеру якусь пряму трансляцію, вона була жахлива, вона десь є на сторінці «Рагулів», не рекомендую вам її дивитися, тому що там, в принципі, суцільні пікселі, але я розбирала, що ж не так з премією Юна. І так, щоб освіжити вам пам'ять, то нагадаю, що ж з нею не так. Радість моя від того, що я веду вже півтора роки «Рагулі», в тому, що деякі теми я з вами вже активно проговорювала. І тему про те, як музичні премії в Україні не розширюють спектр музичного продукту, а звужують його, здеградизовують його. Що зараз я вам покажу дуже великий і детальний скрін, кому давали премію з 11 по 19 роки. Дорн, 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 манатік, манатік, манатік. Тобто у нас взагалі три співака. Найкращі виконавці за весь цей період часу у нас три рази Дорн, три рази Монатік і Пономарьов. Більше, в принципі, в Україні виконавців немає, чоловіків. Найкраща виконавиця у нас Кароль, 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 Джамала, Йолка, МК, Білик. Ну, більш-менш. Але найцікавіше, що найкращим соло-артистом довелося ставати два рази Джамалі, тому що у 15-16 роках у нас не було найкращого виконавця і виконавиці. У нас була просто соло-артистка. Ці премії, вони нібито музичні, вони нібито для створені для того, щоб якось оживити наш ринок, але насправді вони його взагалі не оживляють. Вони його не те, що не оживляють, вони його звужують максимально.
показуючи широким масам, що нібито оце і є весь ринок. От ми вибираємо щороку з Лободи, Лободи, з Монатіка і Макса Барських, з Времені і Стекло, і з Потапа і Насті, і все. У нас ми більше за цей пул нікуди не виходимо. Одні ті ж імена у всіх номінаціях. За мене краще скаже один з організаторів премії ЮНА стосовно того, чим ця премія така видатна. Слухайте. За 7 попередніх років існування премії ЮНЕ було вручено рівно 77 статуеток. І є ще одна цікавинка, що 33 з цих статуеток між собою розділили 5 суперартистів. The Hard Kiss. Monatic. Holding Mozi. Jamala. Та Океан Ельзи. Премія ЮНА існує з 2011 року. Було вручено 77 премій, 33 з них для 5 виконавців. У нас таке різноманіття шоу-бізнесу, ви просто не уявляєте. У них таке враження, перші 5 років було, що взагалі нагороджують тільки Потапа і проекти Потапа. Нічого іншого в нашому шоу-бізнесі немає. А премія, нагадаю, вона була створена для того, щоб показати різноманіття української музики. І, знаєте, зараз ситуація стала краще, різноманіття стало більше, тим не менш, на манежі здебільшого все те ж. Запам'ятайте деякі імена, зокрема, запам'ятайте Потапа, запам'ятайте найкращу соло-артистку Джамалу, і ви потім побачите, як вона відробляла цей момент того, що в юні її визнали найкращою соло-артисткою, і, чесно кажучи, це була така ганьба, але трошки компенсує те, що це не її тільки ганьба була. Одним словом, дуже цікава премія. Премія, яка була створена для того, щоб оживити український ринок, а натомість у нас то Дорн, то Монатік, то Дорн, то Потап, то Монатік, то Дорн. І, в принципі, якщо ви подивитеся на переможців цього року, то картина не змінилася. І поки я готувалася до сьогоднішнього ефіру, я була здивована, що я постійно виходила до вас з якимись табличками, на яких показувала, от дивіться, лабада, лабада, лабада. І от, ви знаєте, що було цікаво, що я думала, що я повторююся, а виявилося, що я не те, що повторююся, я просто розповідаю з табличками, в яких одні й ті ж самі імена, про різні музичні премії. Тому що не тільки у ЮНИ обмежений полюс, вони дивляться, так, хто у нас є зі співаків і співачок. Монатік Дорн, Лабада, Тіна Кароль. Дивимося. Незважаючи на те, що у нас є величезний пул українських виконавців, давайте подивимося на той пул головних виконавців, які представлені на премії ЮНА з 15-го, 16-му і, власне, у 17-му роках. Ви бачите, різноманіття гуртів, воно просто вражає. Я можу сказати, що це пул виконавців, про яких знають організатори музичної премії, які мали б бути спеціалістами з приводу того, скільки у нас в Україні музикантів, які вони різноманітні. Але пул у нас приблизно один і той же, і слава Богу, хоча б розділили номінацію «Найкращий соло-артист», тому що вони навіть не могли набрати більше, ніж 5 українських соло-артистів у попередні роки, тому це прогрес. Не хочеться згадувати про те, що альбом у нас найкращий у Світлани Лободи, яка, здається, вже переїхала в іншу країну і активно там гастролює, і мені здається, що це якось несправедливо стосовно до українських музикантів. На мені же все те же. Чомусь у нас за перелік з 8 назв, ну, чи скількох тут назв, ми не виходимо. У нас все тут же Монатік, Макс Барських, Монатік, Время і Стекло, Потап і Настя, Тіна Кароль, Лабада, Потап і Настя, Макс Барських, Лабада, Тіна Кароль. Все, це вичерпано весь наш український шоу-бізнес. Ну, принаймні, так вважають на М1. І це дві різні премії, ви бачите, імена всі ті ж, навіщо нам взагалі різноманіття? Ви знаєте, я от після того свого ефіру, в якому дуже активно згадувала Червону Руту, а Червона Рута теж відзначала цікавих виконавців, там проводилося з одного боку фестивальна підготовка, а через рік конкурсна програма. І ти дивишся, і це просто різноманіття зірок в той момент, коли це було не настільки розвинено, не настільки доступно матеріально, і взагалі були інші часи.
Але там ти дивишся і бачиш різноманіття імен. А тут ти бачиш постійно тих же самих гравців. Я розумію, що я зараз піднімаю архівні відоси. Зараз дещо розширився пул. І сьогодні ми будемо говорити також і про розширену версію пулу. Але, знаєте, це ж просто якесь ганьбисько, що Потапа з року в рік якимось чином несамовито просто обкладали преміями. Потап, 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 Потап. Дар'ю Донцову теж читають мільйони, але жодній людині у здоровому глузді не спаде на думку дати їй премію літературну якусь. А у нас музичну премію дають Потапу, хоча він насправді наша Дар'я Донцова. На М1 половину призів позбирав Потап з його проектом. Це прекрасно. Це, знаєте, ніби така демонстрація, що у нас в Україні більше нічого немає. Потап і Настя – це не просто група. У неї була завжди сверхзадача – зробити мир краще. І ми придумали формулу. Включіть пісні Потапа і Насті, і вам стане краще. Існує навіть ціла премія, яку щороку після її заснування вручають одні і ті ж компанії, яка називається Мазгі Ентертеймент. Це премія за найкращий менеджмент. Навіщо впроваджувати якусь премію для того, щоб вручати її весь час одному і тому продюсеру, який існує на ринку і згодовує дуже активно цьому ринку? Абсолютний треш. Найкращий менеджмент, який три рази вручалися Мазгі Ентертеймент, це Потап. Один раз вручалася Мамі Мюзик, і після цього перестало вручатися. І, як ви бачите, премія взагалі побудована дуже активно навколо Потапа і його проєктів. І «Время і стекло» постійно привертає увагу. І цього року найкращий менеджмент артиста дали не Потапу. Не Потапу. Знову Юна відродила цю премію. І вгадайте, кому вона дала? Монатіку, Монатіку. Тепер найкращий менеджмент артиста – Монатік. І, знаєте, декілька разів, я пам'ятаю, в пости на Рагулях, в мої пости просто у Фейсбуку приходили люди, які високочоло так робили рух і казали, ви нічого не розумієте в шоу-бізнесі, ми відбираємо крем де ла крем, ми відбираємо вершки шоу-бізнесу, ми не можемо отут вубатися у якомусь гавні і так далі. Але якщо ви заявляєте, що ви спрямовані на розвиток ринку, а там у вас десятками років просто забетоновані, уже, я не знаю, забронзовілі Потап, Монатік там Хардкіс. При цьому, що мені подобається Хардкіс, наприклад, але ну ти просто дивишся і такий думаєш, ну блядь, ну скільки ж можна? Ну давайте щось інше шукати. Ну премія, вона ж має пропонувати щось цікаве аудиторії, а не з року в рік одні ті ж самі церемонії. І от, ви знаєте, що я хочу сказати? Сталося прекрасне. Сталося прекрасне. Потапу на якомусь етапі дали навіть просто премію за внесок в український шоу-бізнес. Премію за внесок у розвиток національної індустрії. В 2015 році дали посмертну Скрябіну, у 16-му Руслані, яка давно вже злетіла з катушок і розповідає, що відродження української культури – це справа 5 секунд. І от за 17-й рік Потап і Настя отримали премію за внесок у розвиток. Завдяки цьому. Меня зовут Потап, со мною Настя Каменський. У нас на районі не звонят, а звонят. Любов, я тебе стою. Где ти? Лето. Ми отміняємо конец лета. 5 повноцінних студійних альбомів, майже 3 десятки кліпів, які неодмінно ставали лідерами рейтингів на каналі М1 та отримали десятки мільйонів переглядів у мережі. Всеукраїнські та світові тури, переповнені майданчики та ціле покоління прихильників, яке виросло на піснях гурту «Потап і Настя». Все пучков, а у нас все пучков. Так удивительная жизнь, удивительная. Как ты не крути, но мы не пара, не пара. Чумачачая весна. Покоління виросли на піснях дуета Потап і Настя Кам'янських. Що можу сказати? Незрозуміло внесок, у що зробили Потап і Настя, тому що не уточнюють ті, хто вручили їм премію. Мені здається, що це щось таке дійсно пов'язане з лоботомією. І я розумію, що за останній рік шоу-бізнес дуже сильно змінився, і зараз у нас з'явилися нові обличчя, але ми зараз говоримо не про сучасність, а ми говоримо про зріз, про те, що відбувалося роками. Я піднімаю архіви, я нагадую, я піднімаю архіви для того, щоб
підкреслити, що відбувалося з музичними преміями. Так, ви розумієте, що Потап і Настя вже давно не існують, що, в принципі, вони перетворилися на НК і на групу Мазгі, і ще щось, і ми сьогодні про них теж згадаємо. От, але питання в тому, що музичні премії створені для того, щоб просувати щось цікаве, просували одну і ту ж саму жульку, просто закріплюючи зв'язд на небосхилі. Причому, що закріплення відбувалося досить цікаво, так, що навіть на музичних преміях такі прекрасні гравці ринку, як Сніжана Єгорова, і ще до того, як її остаточно поплавило на «Русском мірі», проявляли себе у всій красі, ми просто цього не помічали. Якщо вони хочуть бути менеджером відомого і великого артиста, і після цього не піти, як то кажуть, з голим задом на Майдан. З голим задом на Майдан. То, в принципі, треба підписувати хороші контракти. Продюсерський центр Потапа та Ірини Горової «Мазгі Ентертеймент». Ваші оплески! Бачите, з голою жопою на Майдан. У Сніжани Єгорової давно були якісь проблеми з Майданом. То вона розповідала про безкінечні аборти, які робили в палатках. Очевидно, їй там щось робили, тому що, ну, звідки можна знати. А я, ваш джедай, за всім цим слідкувала. Магістр джедаїв. Обі-Ван Кенобі. Коротше, слідкувала за цим і доносила вам те єдине хороше, що іноді з'являлося на цих преміях. Тому що, окрім, звичайно, премії за внесок Потапа в український шоу-бізнес, яку й видав йому телеканал М1, є ще премія від Юни, яка теж іноді непогано так визначала тих, хто зробив внесок в український шоу-бізнес. І тут важко не погодитися, це детокс. Наприклад, вони цього року віддали премію за особливі заслуги братам Гадюкіним, і це просто прекрасно. Але з іншого боку, по-перше, підводка найсмішнішого конференсьє в світі до цієї премії. Ви знаєте, коли в український Google вбиваєш слово «брати», що видає? Перший варіант – це брати участь в президентських виборах. Другий варіант – чи брати прізвище чоловіка після одруження. І потім іде дуже важливий варіант. Знаєте, який? Брати Гадюкіни. Це такий прекрасний гумор. Я не знаю. Це просто клас. Як він так придумав? Як він так придумав? А ще, якщо загуглите, то можна знайти фразу «брати на обліку поліклініці у лікарів, які, можливо, допоможуть справитися з таким жахливим почуттям гумору». Є ще один мінус, пов'язаний з братами Гадюкіними на цій церемонії. Це був останній номер у всьому шоу. І я можу сказати, що публіка у нас дуже вихована, особливо публіка, яка дуже цінує музику, ходить на музичні премії. І в трансляції вже було видно, як люди спішили на останні метро, які від'їжджали. Їм треба не обов'язково було дослухати те, що відбувається на сцені. Їм треба було вийти, тому що метро. Це ж ті ж люди, яким релігія не дозволяє дивитися титри в кінотеатрі. Або навіть дочікуватися. Мені таке враження, от є якісь люди, які виходять не те, що на початку титрів, за 5 хвилин до титрів, тому що мені здається, що якщо у них якесь враження, що якщо вони дочекаються титрів, то їх там розірвані частини чи що. От це культура називається. Така у нас культура поширена. І, власне, ці всі люди, вони почали виходити з залу на останньому номері, присвяченому братам Гадюкіним. І що я можу сказати? Це надзвичайно сумно, тому що водночас ніхто не виходив з залу на іншому номері. Поки є життя, навіки ти і я, немо дві зорі, ти і я, весь простір час несем життя, любов, разом навіки. Ой, випадково, аж промахнулася.
Про Камалію ми поговоримо трошечки пізніше, але ви розумієте, я ж не можу не компенсувати собі оцю травму з тим, що номер, присвячений братам Гадюкіним, був останнім, і тому люди почали виходити з залу, але я знаю, що ви в мене кльові, чимні і прекрасні, тому запрошую вас зараз танцювати всіх, детоксикуємося, бо далі буде знову ж таки важкувато. Починаємо! Чого світла, я палали очі твої, я не відав більшого жару, та як уста твої молоді, я не бачив такого розміру, та як перса твої молоді, ми зустрілись з тобою біля парку. А розстались з тобою навесні. Кого не любити, а я полюбив. Кого не хотіти, а я дуже хотів. Кого не робити, тілесних гріхів. Я маю надію, ти ще вернеш до мів. Стоїть неприбраним, цілу ніч я ще кручу у нім. На білизні висвітлюють плями, стуги плачуть сльози мої. Цілий день я стою перед брамою і дивлюся далеко на шлях. Ти прийдеш і улипко Джоконди, я побачу на твоїх устах. Кого не любити, а я полюбив. Кого не хотіти, а я дуже хотів. Кого не робити, тілесних гріхів. Я маю надію, ти ще вернеш до мій. І у нас тут теж танці, я не танцюю, я просто сидю тут. А Андрій пішов з кадру. От, тож, і були і хороші моменти в премії.